Найбільше завинили працівникам та пенсійному ті підприємства, які на сьогоднішній день не працюють. Частка їхнього боргу складає 90% від усієї суми. Разом з тим, кожного року стає все більше проблемних економічно активних підприємств. Серед економічно активних підприємств в Сумському учбовому виробничому підприємстві «УТОС» заборгованість виникла в 2010 році в сумі 55,8 тисячі гривень. А на чотирьох підприємствах – це приватні підприємства «Суми Капітал Рубін» і товариство «ЖМ Груп ПАД Суми Лада» в 2012 році заборгованість 202,5 тисячі гривень. 13 підприємств мають 2,2 мільйона гривень заборгованості за 2013 рік. На засідання виконавчого комітету з'явилися представники лише чотирьох підприємств. Щодо них міська влада поки не буде звертатися до прокуратури. Усі інші найближчим часом поспілкуються з правоохоронними органами.